Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час Тайм» у студії в Вашингтоні. Руслан Петричка, вітаю. Ми розпочнемо з головних подій дня, які стосуються України. Депутати Європарламенту затвердили резолюцію, в якій засудили агресивну політику Росії, закликали протидіяти російській інформаційній війні та пообіцяли допомагати Україні проводити реформи і підвищувати обороноздатність. Європарламентарі рекомендують Раді ЄС зберегти діючі санкції проти Росії. Резолюція ЄС не включає норми про визнання ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Сербія перебрала від Швейцарії головування в ОБСЄ до 2016 року і обіцяє стати справедливим арбітром у відносинах між Росією та Україною. Деякі західні видання побоюються, що ця країна є надто залежною від Росії, щоб бути неупередженою. Тим часом спостерігачі від ОБСЄ не змогли у четвер дістатися до Донецького аеропорту через постійні обстріли. Протягом доби аеропорт піддавався масованій атаці з боку проросійських бойовиків. За повідомленням РНБО, аеропорт все ще залишається під контролем українських сил. Зустріч лідерів України, Росії, Німеччини і Франції в Астані може відбутися ще цього місяця. Про це повідомляється за результатами телефонної розмови президента України Петра Порошенка з президентом Казахстану Нурсултаном Назарбаєвим. Міністри закордонних справ країн Нормандської четвірки після останньої своєї зустрічі у Берліні 12 січня у спільній заяві зазначили, що зустріч в Астані можлива лише після повного виконання мінських домовленостей. Президент США Барак Обама і британський прем'єр-міністр Девід Камерон заявили, що мають намір і далі рішуче протистояти російській агресії в Україні і продовжувати дипломатичний тиск на Москву. Спільну позицію з цього питання вони висловили у статті, опублікованій у сьогоднішній лондонській газеті «Таймс». Американські та британські лідери висловили намір і далі надавати допомогу Києву. Обама і Камерон також накреслили принципи американсько-британського альянсу напередодні дводенних зустрічей у Білому домі, на яких на першому місці стоятимуть такі питання, як криза в Україні, Росія і європейська безпека. У Вірменії в Єревані другий день поспіль триває облога російського посольства. Тисячі людей вимагають видати їм російського солдата Валерія Пермякова, якого звинувачують у вбивстві сім'ї з шести людей у Гюмрі. Активісти намагалися спалити російський прапор, однак їм завадили поліцейські. В результаті зав'язалася бійка із правоохоронцями. Кількох людей затримали. Були застосовані шумові гранати та спецзасоби. Також протести сьогодні відбулися на Манежній площі у Москві. Невелика група прихильників Олексія Навального вийшла на несанкціонований мітинг проти політики Кремля. На площі також зібралося кілька сотень людей з георгіївськими стрічками. Між сторонами спалахнули поодинокі сутички. За повідомленнями, поліція затримала 17 осіб. А держсекретар США Джон Керрі відвідує сьогодні Болгарію. Після заяв президента Путіна, який піддав сумнів у суверенітет Болгарії, американський посадовець приїхав завірити болгар у тому, що США будуть виконувати усі свої зобов'язання, зокрема у рамках альянсу НАТО щодо захисту країни. Однією з головних тем обговорення також є енергетична залежність Болгарії від Росії та можливі шляхи її позбутися. У Софії ж кажуть, що побоюються повторення у них українського сценарію. З подробицями Ярина Матвійчук. Держсекретар США Джон Керрі для офіційного візиту до Болгарії має амбіційні плани. Із керівництвом країни він обговорює можливості зменшення енергетичної залежності Болгарії від Росії. Крім того, американського гостя непокоять показники великої корупції в країні. Це, безумовно, дуже складні часи, і Болгарія має непростих сусідів. Тож я приїхав сюди сьогодні, щоб запевнити, що США глибоко віддані безпеці Болгарії, її процвітанню і збереженню демократичних інституцій. Під час переговорів із прем'єр-міністром Болгарії Бойком Борисовим Джон Керрі наголосив, що офіційна Софія має зробити все можливе, щоб стати менш залежною від російської енергетики. За його словами, економічно сильніші від Болгарії країни можуть скористатися її слабкістю. Болгарія постачає з Росії 85% газу та 100% залежна від російської атомної електроенергії. Єдиний у Болгарії нафтопереробний завод належить російському Лукойлу. Болгарія, як і інші залежні
від Росії країни не на жарт побоюються повторення на своїй території українського сценарію. Україна ще рік тому була також залежною від російської енергетики і тепер втратила Крим і отримала війну на Сході. Вже є докази певного російського втручання у політику Болгарії, зокрема приклади фінансової підтримки і інші речі. Тому я кажу про необхідність поважати суверенітет цієї країни, суверенітет Болгарії. Ми сподіваємося, що Росія зробить інший вибір. Утім, ми готові і через партнерство в США, і через вибір самої Болгарії підтримати країну у цей складний для її безпеки та економіки час. І сподіваємось, що Росія буде мудрою у питанні прибуткових можливостей для кожного у стабільному і процвітаючому регіоні. Росія вже кілька років безуспішно намагається провести газопровід до Європи в обхід України. Минулого року у травні уряд Болгарії, зазнаючи збитків, під тиском ЄС та США заморозив свою частину будівництва російського газопроводу «Південний потік», який мав би в 2015 році почати поставки російського газу до ЄС по дну Чорного моря через Балкани в обхід України. За словами оглядачів, таким чином країни Заходу покарали Росію за анексію Криму. Путін звинуватив Болгарію у тому, що вона не веде себе як суверенна держава і втратить від цього значні кошти. Тепер Болгарія активно шукає шляхи диверсифікації газопостачання, щоб не накликати на себе українську біду, каже глава МЗС країни. Враховуючи складне геополітичне середовище, зокрема конфлікти в Україні, на Близькому Сході, де є загроза тероризму, наші спільні зусилля спрямовані на досягнення стабільності як в регіональному, так і міжнародному контексті. Вчора, 14 січня, голова «Газпрому» Олексій Міллер заявив про намір постачати увесь газ, що йшов через Україну до Європи, лише через турецький потік. Мовляв, український транзит нині є небезпечним. Міллер запропонував європейцям створити необхідну газотранспортну інфраструктуру для прийому газу. Європа у відповідь висловила здивування, а український «Нафтогаз» вважає подібні заяви росіян політичним блефом. Ярина Матвійчук, «Голос Америки». Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час. Тайм». Продовжуємо випуск. За кілька днів до свого щорічного звернення до нації президент Обама промотує ідеї, які збирається зробити пріоритетними для своєї адміністрації цього року. Серед іншого, американський президент наголошує на важливості розвитку цифрових технологій, посиленні кібербезпеки і, зокрема, розвитку високошвидкісного інтернету. Щоб проілюструвати свої аргументи, президент відвідав містечко Cedar Falls у штаті Айова, де завдяки зусиллям місцевої влади швидкість інтернету для населення сьогодні становить 1 гігабіт за секунду, у 100 разів вище, ніж в середньому по країні. З подробицями далі. Наталя Лонова. Виступаючи у містечку Cedar Falls в Айові, президент Обама запевнив, що американська економіка стає сильнішою, і він хоче, щоб ці покращення відчули якомога більше американців у своєму повсякденному житті. У 21 столітті, у час інновацій та розвитку технологій, процвітання, якого ми так прагнемо, робочі місця, які ми намагаємося створити, усе це залежить від розвитку цифрових технологій, нашій здатності купувати, вести бізнес, здійснювати пошук та вчитись в інтернет-просторі. Для того, щоб досягти успіху, додав президент, громадам необхідний дешевий та легкий доступ до швидкісного інтернету. Йдеться про те, щоб дати підприємцю, малому бізнесу та будь-якій пересічній людині шанс конкурувати з хлопцями з Силіконової долини та інших країн світу. Йдеться про те, щоб допомогти студентам отримати доступ до навчання в інтернеті, а також до пошуку роботи, яка стане здійсненням їхніх мрій. В понеділок президент оприлюднив свої плани зміцнення законодавства, яке карає за викрадення особистих даних. Зокрема, він наполягає, щоб компанії повідомляли своїх клієнтів протягом 30 днів, якщо їх дані були викрадені. Також новий законопроект забороняє компаніям продавати особисті дані фізичних осіб за кордон. Це питання громадської безпеки та громадського здоров'я. Більша частина цієї інфраструктури належить приватному сектору. Так що самотужки захистити націю не може ані уряд, ані приватний сектор. Це повинні бути спільні зусилля. Уряд та індустрія повинні працювати пліч-опліч, як партнери.
Поборники права на приватну інформацію критикують ідею обміну інформацією між урядом та компаніями. У світлі останніх скандалів, коли уряд звинуватили у надмірному нагляді за громадянами та збиранні приватної інформації. Деякі аналітики кажуть, що багато компаній обмінюються інформацією про своїх клієнтів без їх дозволу. Не існує законів, які захищають приватну інформацію, в тому числі інформацію про здоров'я, фінанси. Дуже часто ці дані передаються рекламщикам, страховим компаніям у необмеженій кількості. Ні ви, ні я навіть не знаємо, що ця інформація існує. Ми не знаємо, які дані про нас мають компанії та продавці інформації. Ларес зазначає, що плани Обами можуть наразитись на спротив деяких законодавців. Беручи до уваги, що Конгрес тепер контролюють республіканці, існує висока ймовірність, що законопроект не буде прийнятий. Після зустрічі з групою законодавців у вівторок президент Обама висловив впевненість, що можновладці досягнуть компромісу, оскільки в інтересах кожного американця захистити націю від кіберзагроз. Наталія Леонова, Голос Америки. В американському Детройті сьогодні цього тижня відкрилася щорічна автовиставка, на якій представили новинки автомобільної індустрії. На тлі економічного зростання у США та падіння цін на нафту американські автомобілі-будівники мають чим похвалитися і дозволяють собі екстравагантності. Сучасні автомобілі агресивніші та зеленіші, відзначають експерти. Особлива увага цього року приділяється електромобілям та машинам, які можуть їздити без водіїв. Автомобілі майбутнього вивчав Богдан Цюпин. На північноамериканському міжнародному автосалоні у Детройті компанія Fiat Chrysler має що протиставити Форду і General Motors. Новинка Rebel під маркою Ram. Директор Боб Хеджблум каже, що пропонує автомобілістам силу і незалежність, могутній двигун, видовищні бампери і великі колеса. Рецепт успіху досить простий. Допомагає цьому і економічний підйом у США, і дешеве пальне. Автоіндустрія відроджується, це точно. Ми бачимо нові концепції, які насправді не з'являються, коли економіка переживає труднощі. Адже впродовж багатьох років автовиставки були дуже прагматичні, і виробники виставляли лише практичні автомобілі. Зараз ми бачимо новинки, які виробники випробовують. І це, на мою думку, показує розвиток автопромисловості за останні роки. Але історія вчить, що низькі ціни на нафту не гарантовані, тому виробники рекламують також економність деяких своїх моделей, а ще інвестують у розробку автомобілів, яким пальне не буде потрібно взагалі. General Motors пробує звабити автомобілістів електромобілем Chevrolet Bolt. Директор Мері Бара підкреслює не лише те, що Bolt може їхати 321 кілометр на одному заряді акумулятора, але й коштуватиме лише близько 30 тисяч доларів. Це електромобіль для усіх. Для більшості це може бути авто для щоденного використання. Це новий стандарт для електромобілів у світі. На додаток до новітньої технології акумуляторів, автомобіль використовує нові матеріали, зокрема алюміній, магнезій, вуглецеве волокно. Але повірте мені, це не експеримент. Bolt – це функціональне авто. Це автомобіль для реального життя. Яким би не був двигун, велике значення для автомобіля має те, хто сидить за кермом. Хоча інтернетна компанія Google вважає, що і ця загальновизнана мудрість може відійти у минуле, якщо на дорогах з'являться автоматичні авто без водіїв. Google вважає, що це може стати реальністю 2020 року. Проте для цього потрібна нова інфраструктура з новими підходами. Ми ще не знаємо, куди воно піде. Саме тому і цікаво працювати на цьому початковому етапі, коли змінюється і те, як автомобіль будуть використовувати, і як вони поширюватимуться світом. Яких це набере форму майбутньому, ми не знаємо. Погляньте на кінні упряжі минулого. Вони були зовсім не схожі на автомобілі. Головне, в чому зараз сходяться автомобілісти й автовиробники, це те, що автомобіль повинен бути не лише практичним і дешевим, але й гарним. Детройт дає автогурманам можливість намилуватися. Богдан Цюпин, Голос Америки. Нагадаю, що переглянути наші програми та вибрані сюжети ви можете в мережі інтернет за адресою justtime.com. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час Тайм». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре!